Що вчора розбігається? Гається Селюк, удар і гол. Впевнений гол Селюка з 11-метрової позначки. Дубль цього гравця сьогодні відзначаємо. Що ж, розбігається Селюк. Одинадцятиметровий пробиває. І Псюк зараз відбиває цей пенальті, оскільки взагалі по центру пробиває четвертий номер на цьому команди Ігніса. 11-метровий пробиває. Забиває Бориско, спокійно переграє голкіпера. На замасті Вимут Олександр зіграв на паузі і збільшує відрив до 6 м'ячів. Ні,